Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maxi Food Kazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачний та класний салатик. Салат будемо готувати з тунцем. Салат а-ля нісуаз. Цього салатика дуже багато на просторах інтернету. Ми не претендуємо на його оригінальність. Ми будемо готувати варіацію на цей усім відомий салатик. Отож, друзі, приступаємо. В нас є такі інгредієнти. Це мікс салату, помідорки черрі, перепелині яйця, червона цибулька, сам тунець, маслини, олія, а також дуже смачні приправки. Ми вже відварили попередньо перепелині яйця. Зараз нам необхідно нарізати, почистити і нарізати яйця, порізати помідорки, порізати цибульку, усе гарненько викласти та смачно посмакувати салатиком а-ля нісуаз. Не хочеться називати, що це саме салат нісуаз, але це варіація на нього. Нарізали помідорку черрі і приступаємо до приготування соусу. До соусу будемо додавати олію, сухий чесничок, соус чілі, італійські трави, а також сіль та чорний перчик. Починаємо формувати салатик а-ля нісуаз. Виставляємо в першу чергу салатик. Далі виставляємо помідорку черрі. Друзі, можете використовувати, в принципі, любий улюблений салат. Це може бути мікс, це може бути просто рукола. Помідорки так само, не обов'язково брати черрі. Так, потрібно перемішати соус та додати до салатику. Так, далі ставимо перепелині яйця. Далі виставляємо синеньку цибульку. Друзі, получився в нас ось такий прекрасний салатик а-ля нісуаз. Багато його, в принципі, за таким рецептом і готує. Багато хто додає ще різні додаткові інгредієнти. Хтось додає сюди свіжий огірочок, хтось додає болгарський перець, хтось додає відварену картопельку. Взагалі, в оригінальному рецепті тунець тут, виходить, обсмажений. Получається дуже смачний. Я вам гарантую, що цей салатик получиться також дуже-дуже смачним та класним. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на Maxi Food Kazan.